Доброго вечора, з вами Дар'я Сімотіна, інформаційний випуск новин. Про вибух у центрі міста, підвищення кількості хворих на гепатит А та про нове обладнання для порятунку новонароджених. Ці та інші новини далі у нашому випуску. У Запоріжжі пролунав вибух. Це сталося на території офісу по вулиці Патріотична, 20. Під час інциденту ніхто не постраждав. Зараз правоохоронці розшукують свідків та з'ясовують обставини вибуху. Детальніше в сюжеті Інни Гогой. Інцидент стався 12 вересня о пів на 10 вечора. Вибухнуло на території ось цього офісу. Ударною хвилою у двох вікнах вибило скло. Мешканці прилеглих будинків кажуть, грюкнуло сильно, але один раз. Потім все стихло. Бахнуло хорошо, як скат з великої машини стріляє. Я коли працював дальнобойщиком, у нас коли скат стріляв, такий же самий взрив був. Нічого, я вигнув, нічого. Машина сигналізація заработала в цій. І все, я посмотрел по сторонам, в одну сторону, в другу сторону. Ні машини не їхали, ні людей не було. Свідків зараз опитують правоохоронці. Ведуться і пошуки осіб, причетних до вибуху. Речові докази, зібрані на місці події, відправлені на експертизу. Вилучено металеві частини та мікрочастини, які направлено на експертизу. Наразі вживаються оперативно-розшукові заходи для встановлення свідків подій, очевидців та місце знаходження осіб, причетних до скоєння даного правопорушення. У приміщенні є люди, але до журналістів вони не виходять. Ворота замкнені. Цю будівлю у місті називають «золотим офісом» запорізького бізнесмена Євгена Анісімова. Вибух на території лунає не вперше. Схожий інцидент був 2 роки тому і теж у вересні. Чи готове Запоріжжя до холодів? Відповідь на це питання шукали в мерії. Міський голова скликав робочу нараду. Комунальники відзвітувалися про стан підготовки до опалювального сезону. Що треба зробити та коли прийде тепло у будинки запоріжців, розповість Євгенія Вардій. Запоріжжя готується до опалювального сезону за 3 напрямками. Це ремонт будинків, тепломереж та котельних. Наразі до холодів готові 86% багатоповерхівок. Про це звітують комунальники у мерії. Кажуть, є випадки, коли доводиться по декілька разів виїжджати на одну адресу. Все через вандалів. Вони виносять з будинків теплові лічильники та металеві вентилі. По состоянию на 1.09.2017 года розворовані 142 жилих дома. А именно, украдены 73 прибора учета и запорная арматура. Восстановительные работы проводятся концерном ГТС за собственные оборотные средства, а также за бюджетные средства города. Аби усе відновити, потрібні додаткові кошти і час. Після комунальників звітують тепловики. В них все готово до зими на 90%. Щоб все встигнути, роботи розпочали ще влітку. Як була поставлена задача вами и неоднократно упоминается на селекторах с Министерством региона. То есть мы должны быть готовы к началу отопительного сезона по состоянию на 1 октября. Прогнозируется холодный октябрь, и задача стоит запустить систему отопления в 3-дневный срок. Ми до цієї задачі зараз движемося. Не обійшлося на засіданні і без обговорення тарифів на тепло. У минулому році у місті була проблема з орендаторами приміщень у будинках. Вони платили за тепло менше, ніж самі мешканці. Тепер тарифи будуть врегульовані. Це рішення, яке ми прийняли на ісполкомі, воно дозволить більш справедливо перерозподілити теплову енергію внутрі будинку, і жителі отримують зниження в таких будинках оплати за квадратний метр своєї житлової площі. От 3 до 7 гривен. Это, я считаю, правильное решение было принято. Ну и посмотрим, проанализируем отопительный сезон, оплаты жителей и сравним его с тем, что было до принятия данного решения. В целом, подготовка до опалювального сезону йде за графіком. Це питання контролюють і в Кабінеті міністрів. Мер впевнений, до початку холодів усі проблеми будуть вирішені. Я все-таки верю в то, что и Кабінет міністрів, и прем'єр-міністр Владимир Борисович Гройсман понимает ситуацию, которая сложилась сегодня в жилищном комплексе, в симбиозе, будем так говорить, предприятий теплокоммунэнерго, которые сегодня у нас есть. И я, в принципе, верю в то, что все-таки решение и по субсидиям, и решение, ведь все-таки заявление есть на сегодняшний день о том, что цена на газ подниматься не будет в отопительном сезоне. Поэтому давайте исходить из расчета того, который у нас на сегодняшний день есть. Тепловики кажуть, до початку жовтня все буде готове. Коли увімкнуть опалення, поки що невідомо. Все залежить від температури за вікном. Але наступний місяць обіцяє бути холодним.
Лихоманка, нудота та пожовтіння шкіри – такими є основні симптоми вірусного гепатиту А. З початку року на нього захворіло 40 запоріжців, більшість з них – мешканці Шевченківського району. Що могло стати причиною розповсюдження хвороби, намагалася з'ясувати наша Катерина Ганжан. Мешканці Шевченківського району б'ють на сполох. За офіційними даними, щонайменше 25 людей тут захворіли вірусним гепатитом А. Більшість з них проживають у приватному секторі. Люди впевнені, причина хвороби у поганій воді. Люди жалували, що була вода загрізнена, потім пішла вода жовта, потім якогось запаху, якогось цвіту. У мене зараз дочка боліє. В чому причина спалаху вірусу, з'ясовують у мерії. На засідання зібрали епідеміологів та голів райадміністрацій. У місті створено спеціальну комісію та взято проби води. Відхилень від норми не виявлено, але запобіжні заходи краще прийняти, кажуть санепідеміологи. Больних на вірусний гепатит А або підозрілих на це захворювання немедленно госпіталізують в інфекційну лікарню. Обезпечити раннє активне виявлення больних путем так називаємо підворних обходів. Усилити контроль за утреннім прийомом дітей в дитячих учебних заведеннях. В случае виявлення признаков болезни немедленно ізолювати від колектива. Найближчим часом триватимуть пошуки джерела розповсюдження інфекції. В першу чергу перевірять каналізаційні труби та вигрібні ями. Максимально поможемо населенню в плані устранення замечань з вигрібними ямами, спробуємо їх дезінфіцирувати. Попробуємо допомогти перенести з сітями, щось зробити. Ну, треба щось приймати. Все-таки вода – це істочник основний. З гепатитом. Аби не захворіти, містянам радять кип'ятити воду, мити нею руки, овочі та фрукти, а також звертатися до лікаря за перших ознак хвороби. Вакцина є, пацієнтів немає. У Запорізькій області батьки не квапляться робити дітям щеплення від кору. Про це повідомляють лікарі і кажуть, ця вакцинація обов'язкова. Її потрібно робити дітям від 1 до 6 років. Таке щеплення безкоштовне, а вакцина є в усіх клініках області. Однак пацієнтів небагато. Через це в області може спалахнути епідемія кору. В мире нет специфического препарата, который действует на этот вирус. Поэтому все лечение, которое мы проводим, это фактически лечение, направленное на то, чтобы помочь организму справиться с этой вирусной инфекцией, облегчить течение заболевания. Единственным методом, эффективным методом профилактики кори является вакцинация. Життєво необхідне обладнання. П'ята дитяча лікарня отримала нові реанімаційні системи, апарати штучної вентиляції легенів та інше обладнання для лікування новонароджених. Медики кажуть, раніше процедури проводили на старих апаратах. На оновлення обладнання з міського бюджету витратили 15 мільйонів гривень. Ця техніка частково замінила стару. Нові апарати допоможуть лікарям рятувати життя новонароджених. Что касается отделения реанимации новорожденных, где мы начали выхаживать детей более 500 грамм. И вот сейчас у нас в отделении ребенок, который поступивший месяц назад с весом 700 грамм, на сегодня уже весит более килограмма, находится на качественной искусственной вентиляции легких и с хорошими перспективами на выздоровление. В реанимациях дети, где благодаря новому оборудованию, они могут не просто вернуться к полноценной жизни, а еще с наименьшей утратой для здоровья, потому что старые аппараты 60-70-х годов, те же ИВЛ, они работали, но потом ребенок до конца жизни болел бы. У міськраді розпочинають підбивати підсумки за бюджетний рік. Про це розповіли представники профільної комісії, зазначили, мають дані щодо освоєння коштів за всіма програмами. Депутати розглянули питання коригування бюджету, тобто кошти, зекономлені на одних програмах, віддають туди, де їх не вистачає. Окрім того, на комісії обговорили питання про виділення додаткової фінансової допомоги надзвичайникам. В связи с, скажем, участившимися пожарами, которые проходили на территории области, в том числе в городе, поскольку даже остров Корчица горел несколько раз, да, понятное дело, что предусмотреть данные затраты в начале бюджета невозможно, и поэтому сейчас надо вернуться к вопросу, скажем, о выделении дополнительных средств. Боротьба триває. У Запоріжжі продовжуються рейди місцями стихійної торгівлі. Цього разу інспектори побували на проспекті Металургів. Там посеред вулиці продають овочі, фрукти, печиво та випічку. Дозволи на продаж та документів на продукти торговця не мають. Стихійників штрафують. В інспекції з благоустрою кажуть, рейди припиняти не будуть. Штрафи міліцейські, вони
до 51 гривни. Там маленький штраф, но есть возможность там конфискации товара. У нас штрафы больше, от 340 до 1350 гривен для граждан физических лиц и от 850 до 1700 это для юридических лиц и должностных лиц. Там может быть и бактерии всякие, никто не проверяет, чем торгуют. На рынке хоть есть лаборатория, а здесь нету ничего. Сміх подовжує життя. Це знають усі шанувальники Ліги сміху. Цьому гумористичному конкурсу вже 2 роки. За цей час телешоу на одному з телеканалів «Ліга сміху» перетворилась на явище всеукраїнського масштабу. У Запоріжжі відбувся півфінал конкурсу. Чим смішили запоріжців, бачив Леонід Остапенко. Не зря наша премія називається «Ржавий Пюпітер», ведь ржавчина – це процес окислення. И именно кислотой хочется облить всех наших участников за их творчество. Тема півфіналу Запорізької ліги сміху – мистецтво. Криворізька команда в центрі уваги обрала для себе музику. Жартують із вигаданою музичною премією, де замість справжніх музикантів нагороджують тих, хто не має таланту та видають себе за відомих зірок. Встрічайте, Монатик! Монатик где? Так а чем я хуже Монатика? Ну что у вас общего вообще? Ну давайте, короче, він з Луцька, я з Луцька. Все. Тим часом за кулісами готуються інші учасники. На підготовку до півфіналу у них було ціле літо. Кожна команда підготувала особливу програму. Будет очень много нового. Конечно, главные козыри рассказать не будем. Главное, будем удивлять. Все очень разные, очень шумные, очень характерные, то есть немножко глупые в каких-то моментах, немножко очень эксцентричные, очень, не немножко, но все семья. Тепер на сцені учасники омерзенної четвірки. Темою виступу обрали кіно. Навіть назва команди – калька з відомого вестерну. Ти! Як твоя фамілія? Картошкін. Картошкін! Ти що, хочеш всю життя грати в Ералаше? Я б до сих пор там знімався, якщо б не мій ранній перехідний возраст. Всього у півфіналі змагалися 8 команд із різних міст України. Невдовзі найкращі з них з'їдуться у головній битві у фіналі Запорізької ліги сміху. Такими були новини середи. Більше про події міста дивіться в наступних випусках. А зараз мій колега Євген Нартов розкаже вам про спортивні новини. Тож не перемикайте. З вами була Дар'я Сімутіна. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі ZET. Вітаю! У Словенії пройшов чемпіонат світу з академічного веслування серед ветеранів. Цілу колекцію медалей здобули тут запорізькі спортсмени. У змаганнях, що проходили на озері Блед, взяли участь 2 наших земляків – Олександр Ляпін та Сергій Бодрухін. В усіх 3 дисциплінах вони стали чемпіонами. В перший день у змаганнях двійок запоріжці більш ніж на 5 хвилин випередили французьку пару. Ще 2 золоті нагороди вони здобули у складі четвірки та 8. Баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОГ» розпочав підготовку до нового сезону. Влітку в клубі відбулись значні зміни, які саме розкажуть наші журналісти. У минулому чемпіонаті України «Запоріжжя ЗОГ» посів 6-е місце. Наш колектив вийшов до плей-офф, де на стадії чвертьфіналу поступився Дніпру. У новому сезоні склад учасників чемпіонату скоротився, тому перед командою ставляться більш складні завдання. В этом году команд всего 8, поэтому, скажем так, автоматически в плей-офф. Поэтому где-то посерьезнее мы задачи будем ставить, может даже войти в 4. Змінився і склад команди. Головний тренер Валерій Плеханов запросив до колективу кількох гравців, добре відомих йому по виступах в інших українських клубах. Вони мають підсилити проблемні позиції та створити конкуренцію за місця у складі. Це Максим Нікітін і Євгеній Ворник. Вони зі мною працювали в Донецькій Кривбасі, тому для мене це перевірені хлопці, я дуже на них розраховую. І ми пригласили основного великого центрового Валеру Анісімова. Позицію захисника підсилив ще один гравець – Олексій Щепкін. У складі Криворізького Кривбасу він був бронзовим призером Суперліги та фіналістом Кубка України. Минулий чемпіонат спортсмен пропустив через травму, але зараз відновився і готовий приносити користь новому клубові. Каже, в команді відчуває себе комфортно. Атмосфера у нас дуже дружелюбна. Багато грали в місті пацани раніше, в інших клубах. Хтось пересікався по зборної. В місті всі працювати почали тільки з 1 сентября.
тренер, уїжджав на універсіаду, працював. Втрата в колективі одна. Завершив кар'єру багаторічний лідер та капітан команди Олександр Рибалко. К сожалению, не смог я его уговорить остаться. К сожалению, у нас был не один разговор. Мы долго общались после окончания сезона. Саша для себя принял решение заканчивать карьерой. В планах у команди участь у двох передсезонних турнірах. З 15 по 17 вересня команда Валерія Плеханова зіграє у Харкові. А ще за тиждень у Запоріжжі пройде традиційний турнір пам'яті В'ячеслава Гаврилова. Чемпіонат України стартує на початку жовтня. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Слідом за ЗТРом свій шлях у європейських клубних турнірах з гандболу розпочинає інший запорізький колектив – «Мотор». Він бере участь у головному старті лізі європейських чемпіонів. У четвер команда Патріка Ромбеля зіграє з російським клубом «Чехівські ведмеді», в якому стані чемпіон України підійшов до цього матчу у наступному сюжеті. У міжсезоння в колективі відбулись зміни. Команду очолив новий тренер – польський фахівець Патрік Ромбель. До складу прийшли нові гравці. Це позначилося на побудуванні гри. Поменялась тактика, даже поменялась у меня лично позиция. Вот, и тут надо много работать в плане, даже можно сказать, меньше индивидуально, а больше командных действий. Для «Мотора» матч з чехівськими ведмедями буде другим офіційним поєдинком у новому сезоні. Перший – матч за Суперкубок України проти ЗТРа. За словами керманича команди, його підопічні готові показати потрібну гру. У міжсезоння колектив провів два збори у Німеччині, де взяв участь у кількох потужних турнірах. Тож до ігор підготувалися. Нам не треба смотреть, проти кого ми будемо грати, тільки як ми будемо грати. Просто для мене найголовніше, щоб ми грали нашу ігру. Якщо ми будемо грати так, як ми граємо в час тренування, як ви сьогодні бачили, я буду спокійний. Російський колектив для запоріжців – старий знайомий. А капітан команди Сергій Шельменко навіть встиг пограти за цей клуб. Каже, легкої гри не буде. На сьогоднішній день, так, да, це не та команда, але «Медведі» є «Медведі» – це ім'я. І завжди до суперника потрібно відноситися з уваженням. Матч з чехівськими ведмедями «Мотор» проведе, як усі інші домашні поєдинки Ліги чемпіонів, у харківському палазі спорту «Локомотив». В наступному турі – виїзди до Португалії, де український чемпіон зустрінеться з лісабонським «Спортингом». Дмитро Попов, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!